У понеділок, 27 вересня, розпочала роботу 7-ма сесія Славутичської міської ради, на яку було винесено 95 питань. На початку розглянули порядок денної сесії і внесли в нього зміни. Потім міський голова Фомічев дав коротку інформацію про ситуацію у Славутичі та вирішення найбільш важливих проблем. Ми повинні мати не менше 80% вакцинованого персоналу в наших закладах освіти для того, щоб продовжувати навчання дітей в офлайн-режимі. По багатьом закладам цього вдалося досягнути, але деякі все-таки перейшли на онлайн-режим навчання дітей. Ми продовжуємо роботу з персоналом, надаємо їм максимальну можливість для проведення вакцинації. Як тільки кількість працівників буде відповідати нормативу, ми повернемо до навчання наших дітей в стаціонарному режимі. Але, ще раз повторюю, ми маємо перспективу на погіршення ситуації ковідної, і там вимоги можуть бути набагато більшими. Повертаючись до другого питання, питання опалювального сезону стоїть дуже гостро для всієї країни. Славутич є не виключенням. Якщо питання опалювального сезону для населення більш-менш зрозуміле на весь опалювальний сезон і залишилось визначитись тільки з тарифною політикою і з компенсаторами в разі максимально не підняття тарифів для населення. Мова йде про те, що газ для підприємств теплокомуненерго, а ми не маємо газу в місті, тому не актуальним є для нас газ для населення. Для теплокомуненерго це 7,420 від «Нафтогаз Трейдинг» плюс транспортування його, «Трансгаз», «Облгаз». Маємо ту ціну, з якою можемо працювати весь опалювальний сезон. Ми отримали розрахунки від КП УЖКГ, попередній розрахунок ціни гігакалорії для населення. Ну, мені здається, 2800, але точно у нас є зауваження. І в середньому по Україні те, що ми бачимо, це майже 2500 за гігакалорію розрахункова ціна для населення. При таких розрахунках ми прогнозуємо суттєве зниження рівня оплати, тому що доходи населення за цей період точно не змінилися. Принаймні в кращу сторону. І неоплата за спожитий газ не дає нам гарної перспективи пройти опалювальний сезон. Тому ми шукаємо можливість не застосовувати такий розрахунок, а його ще треба пройти по процедурі, перевірити і ввести в дію, а знаходити компенсатори для нашого підприємства, в тому числі за рахунок допомоги з державного бюджету, щоб принаймні залишити тариф на рівні тому, який ми прийняли влітку 1904. Ну а якщо компенсатори будуть достатньо потужні, то залишити взагалі на рівні минулого року 1620. Тобто такі три цифри сьогодні у нас в розрахунках. І тут ще раз повторюю, ситуація більш-менш зрозуміла і ясна. Я стою на позиції не підняття тарифів взагалі з метою отримання максимального платежу за це опалення від населення, тоді ми зможемо виконати всі умови своєчасного розрахунку за газ. В іншому випадку неплатежі нас приведуть до ситуації неотримання газу, і це буде ще гірше. Що стосується бюджетної сфери, тут виклики найбільші. Розрахункова ціна вже сьогодні більше 30 тисяч гривень за тисячу кубів. При цьому ми повинні розуміти, що ціна гігакалорії буде більше 5 тисяч гривень. Ми пройшли минулий опалювальний сезон 200, щоб ми розуміли, що це більше, ніж в 2 рази. Це теплова енергія, яку споживають наші дитячі садочки, школи, заклади позашкільної освіти, соціально-побутового призначення. Інші споживачі, бізнес-структури, ті будівлі, які є муніципальними, здаються в оренду. Тобто це буде мати відображення на всій нашій життєдіяльності. І тут перед нами стоїть велика відповідальність, як нам проходити цей опалювальний сезон. Я не виключаю ситуацію, що не всі об'єкти будуть підключатись до опалення в цьому сезоні, в тому числі муніципальні. Зрозуміло, що об'єкт, будівля, яка всю зиму простояла без опалення, 100% буде потребувати хоча б поточного ремонту після цієї зими.
Але ми повинні бути прагматичними, рахувати гроші наших платників податків, рахувати економічно і розуміти, що нам буде зробити простіше і прагматичніше. Чи витратити хоч і мінімальні, але кошти на опалення, і це можуть бути мільйони і мільйони гривень, і їх ще треба знайти, ці мільйони гривень. Або зразу запланувати кошти на відновлення тієї чи іншої будівлі після опалювального сезону і не підключати її до опалення. Ще раз повторю, рішення дуже непросте, і ми вперше, мабуть, за 35 років Славутича навіть думаємо про це. Вже не кажучи про це, про те, що, можливо, і справді таке рішення доведеться приймати. Ціна 32 тисячі не остаточна, вона протягом сезону опалювального може змінюватися. Хотілося б, щоб в меншу сторону. Поки прогнози навпаки в більшу. Такий виклик стоїть не лише перед Славутичем, я вже про це казав. Деякі міста пішли шляхом встановлення твердоплавних котлів на окремих об'єктах і підготовку до опалювального сезону у вигляді альтернативного опалення. Ми маємо можливість залучити альтернативне опалення в централізовану систему з метою взагалі не закупівлі газу для бюджетної сфери і інших споживачів. І тут треба шукати компроміс з тими інвесторами, які мають потужності на території нашого міста, підключені до централізованих мереж, щодо тарифної політики. І мені здається, що цей опалювальний сезон буде сезоном альтернативної теплової енергії, принаймні для бюджетної сфери і для сторонніх споживачів. Тобто задача на сезон стоїть не купувати газ по ринковій ціні. Закуповувати газ лише для потреб населення, все інше закуповувати у вигляді теплової енергії, але знову повторюю, тут непрості переговори, всі розуміють, в якій ситуації ми є, не лише ми, тому переговори будуть непрості. Ми готуємося до опалювального сезону. Технічно, я вже про це казав, готовність практично повна. Завершується на цьому тижні реконструкція димової труби для того, щоб ми розпочали експлуатацію котельні. І ми плануємо з початку наступного тижня плановий пуск для розігріву мереж. Відповідно, в наших домівках з'явиться гаряча вода. Щодо гарячої води на території медичного комплексу, ми сьогодні з головним лікарем порадимось і приймемо рішення, можливо, це буде і раніше. Далі депутати зробили 9 заяв. Депутат Шинкаренко про вивезення піску по дорогах, прилеглим до Славутича. Комісія у нас є по надзвичайним ситуаціям. Визначитись встановленням необхідності встановлення знаків обмеження вантажів і доручити КПДО подати заявку з цього приводу до управління поліції обласного для отримання дозволу, погодження. По-друге, звернутися виконавчому комітету відповідній службі, звернутися заяву до Національної поліції щодо навмисного пошкодження майна громади, руйнування майна громади, і до відповідних правоохоронних органів. Крім того, він звернув увагу на фінансування проєкту «Мала культурна столиця». У нас в Славутичі проводиться такий класний проєкт «Мала культурна столиця України». На мій погляд, якщо б не було ЗОСІ, це взагалі був провальний би проєкт, бо, як мені здавалось, мета цього проєкту – залучити туристів до Славутича, познайомити туристів або майбутніх мешканців з перевагами Славутича. На жаль, цього не відбулося. Кількість туристів, яку я бачив на заходів, окрім ЗОСІ, знову ж таки, це не про що взагалі. А ті кошти, які витрачались, визиває дуже багато запитань, а саме оренда обладнання до проведення мапінгу на кіноконцертний комплекс – 544 тисячі. До порядку денного у вас яка пропозиція? Пропозиція – створити тимчасову комісію для того, щоб розібратися з економічною доцільністю проведення цього заходу і тими закупівлями, які відбувалися в рамках цього заходу. Питання внесли до порядку денного. Депутат Радченко про внутрішні дороги в Бакинському кварталі. Мало того, що там невозможно проїхати спеціалізованому транспорту, не дай Бог, яка-небудь чрезвичайна ситуація, второго виїзду просто з этого уголка не буде совершенно. Тобто там одна дорога на в'їзд і та ж дорога на виїзд. Поэтому обратились с просьбой поднять вопрос и попробовать каким-то образом сделать еще один выезд для того, чтобы обезопасить и, возможно, как-то переделать там дорожное это полотно для того, чтобы свободно и безопасно можно было курсировать там транспорт.
про туалет в школе номер 4 для детей с особыми потребами. Ремонт там был сделан, и, ну, мы выделили деньги, если вы помните, ремонт был сделан, и на первом этаже в инклюзивном центре был организован этот туалет. К сожалению, доступа у детей, в том числе с особенностями, в этот туалет нету. И про проблему в нашей лекарне. Нам пообещали, что будет круглый стол. Главврач был в отпуске, он уже вышел, но, к сожалению, учитывая, что там был вопрос о сокращении, и с 1 октября люди должны были быть сокращены, и все эти вопросы мы должны были обсуждать на этом круглом столе, к сожалению, почему-то вот уже полтора месяца все это игнорируется, никакому результату это не привело. Поэтому очень бы хотелось узнать, почему так происходит, будет ли этот круглый стол и что в конечном итоге происходит с сокращением людей в больнице. Депутат Вольский про звернення депутатів. Бентежить звернення наших колег-депутатів, а саме Волкова Володимира Олександровича та Єрохова Віктора Михайловича до Київської обласної ради. В заяві, а саме листі надії, як вони її називають, викладені недостовірні та образливі факти, які дискредитують міського голову, Славутицьку міську раду в цілому і мене як керівника медичного закладу та медичних працівників, які працюють в цьому закладі. Дані звинувачення сіють недовіру до медичних працівників нашого закладу та підривають авторитет медицини в нашому місті. Я вважаю, що такі заяви повинні базуватися як мінімум на задокументованих фактах, а не голослівних обвинуваченнях. Враховуючи те, що при наданні медичних пакетів Національної служби здоров'я проходять перевірки, і кожна помилка, яка допущена, обходиться нам дуже болісно і дорого. Дорого в прямому і переносному сенсі цього слова, то про які неправдиві статистичні дані можна говорити? Так, дійсно, лікувальний заклад сьогодні переживає нелегкі часи, і ми вимушені робити ці непопулярні кроки по скороченню. Але із 37 посад, які скорочуються, вивільняється тільки 11 працівників, решта залишається в закладі. Всім без виключення було запропоновано робоче місце в лікарні за спеціальністю. Прошу міського голову дати доручення голові постійної комісії з питань законності та правопорядку розглянути та надати оцінку цього звернення. Депутат Дарнопих про поведінку депутатів Радченка та Соколови при зустрічі з підприємцями, які намагались вирішити свої проблеми. Було звернення підприємців міста і підготовлено колективне звернення від підприємців до сесії Славутицької міської ради. Ми обурені діями і поведінкою депутатів, які повинні захищати наші інтереси, а замість цього своєю поведінкою демонструють, що вони саме є господарями в місті Славутичі. Просимо допомогти нам в вирішенні питання оренди ділянок, щоб зрозуміти, до чого готуватися далі. А щодо пропозиції, то думаю, що, можливо, нам варто розглянути в цілому нашу поведінку як депутатів і між собою, і з підприємцями на окремому засіданні постійної комісії з етики, щоб ми дійсно якось трошки стримували свої емоції і, можливо, покращили спосіб спілкування. Депутат Радченко розповіла про конфлікт, який виник після спілкування головного архітектора Баглаєва і депутата Юрченка з вишевказаними підприємцями. Они в коридоре обработали людей и накрутили их так, как будто бы Соколова с Радченко пытаются каким-то образом их оттуда выселить. Хотя, еще раз повторяю, это было поручение сессии, и это была регламентная комиссия. Я вам скажу так, не буду вдаваться в подробности, потому что весь все, что сказали они этим людям, это бред, но это подло и некрасиво. Тем более подговаривать их писать вот это вот заявление. Депутат Чесноков про работу тимчасовой контрольной комиссии по работе с відходами. За інформацією учасників ТКК по відходам і з проєкту висновку в комісії, я роблю висновок, що комісія не проводила підсумкового засідання. Перше. Прошу до розгляду на сесії підсумків роботи комісії провести підсумкове засідання ТКК відповідно до регламенту для обговорення проєкту рішення сесії і висновку ТКК і узгодження рішення з усіми членами комісії. Депутат Маслій про проблеми з місцем паркування в Невському кварталі, про порушення в роботі тимчасової контрольної комісії з перевірки нашої лікарні. Було проведено засідання, там кворуму не було, але на адресу
депутата Вольського було направлено протокол і деякі висновки. Тож комісія зазначає, що треба також уважніше дивитися за регламентом, і комісія встановила, що все ж таки було порушено пункт 8.1 положення про постійні комісії. Депутат Руденко звернулася до депутатів з політичною заявою від депутатів Європейської солідарності про підвищення комунальних тарифів. Депутат Корнійчик про проблеми роботи з проєктом «Дія». До мене звернулись мешканці Добринського кварталу, які зараз мають труднощі щодо роботи з програмою «Дією» та ресурсами, мабуть, які підтягуються з нашого міста для виконання реєстрації декларацій про, як то кажуть, закінчення будівництва. Як ви знаєте, в Добринському кварталі багато хто будується з наших мешканців, і зараз є труднощі. Там, мабуть, є якісь моменти щодо ресурсів, але я хотів би, щоб наш відділ архітектури долучився. Я знаю, що він працює, але щоб, наприклад, до наступної сесії ми, якщо там є якісь моменти, які від нас не залежать, як виконком або міста, направили відповідні звернення, щоб до цієї проблеми привлечь внимання. Роботу сесії продовжили на півтори години, в якій розглянуть звіт тимчасової контрольної комісії Ради щодо надання послуг з поводженнями з побутовими відходами у місті Славутич.